А так, друзья, іде дощ. Там, на тому місці, де я раніше шмалив. При дощу не дуже хорошо обшмалювати і розбирати. Тому я перейшов у бойню. Бо йде сильний дощ з самого утра. Ну а закази є закази. Це вже у нас сьомий тюлень. Сьома штука. Осталося 14. Ну не знаю, може штучки 4, все-таки думаю оставить на следующий місяць, уже на новий, ну, в новому году, щоб уже убирати їх. Ну, а там подивимось по моїм можливостям, бо так і продовжую через день. Тобто сьогодні понеділок, завтра відправки, потім в середу, в четвер відправки, потім в п'ятницю, в суботу відправки. Також беруть наші місні, ну, тобто все одно їх дуже багато. Ну, через день. Місні таке кількість не заберуть наші постійні. Вони беруть, але не так, що через день по одній туші. Тому відправляємо по вашим заказам. Хто заказував, хто сало, хто м'ясо. Ну, в основному зараз люди заказують і м'ясо, і сало. Тому нам удобно якраз воно і те, і так печатаємо і відправляємо. М'ясо заморожуємо і сильно охлаждаємо його в холодильнику і відправляємо. Сало присалюємо, голову заморожуємо. Ось цей тюлень поїде по різним городам. Я не пам'ятаю точно по яким, але багатенько. Города, села, ПГТ, посілки. Ну, люди з різних міст заказують. Тому так. Так що, хто там заказував сало, подумайте, додайте м'ясо і швидше отримаєте свій заказ. Тому що саме сало, бо є такі клієнти, 10 кг сала, або 15 кг сала і кілограм м'яса. Ну, щоб сало їм відправили, типу і м'ясо заказали. Ні, так ми не відправимо, я зразу кажу. А як все в пределах розумного і того, то, звісно. І нам хорошо, і вам хорошо. Тим більше скоро які-не-які праздники, хоча воно і не до праздників, настроєння праздничного нема, але тим не менше. Якби люди беруть, хто там к Новому году. А навіть був такий заказ, усі галяшки. І в цьому году, і на наступний місяць всі галяшки. То ми сказали, галяшок у нас нема. Номер для заказу м'яса і сала, ножей і мусатів 095-89-210-38. Це моя дружина, жінка. Звати Вікторія, вона приймає закази, оформляє і всім цим займається вона. Прийом заказів. Кожному конкретно все вона розказує. Потім ми кожного заказ важимо на вісах фотографіруємо, відправляємо фотографії, ну там, допустим, сало, там скільки-то кілограм, така сума, відбивна, скільки-то кілограм, така сума, там задок, там 3 кілограма, скільки кілограм вийшло, яка сума, все це відправляємо. Люди оплачують нам звечора, а рано утром ми відправляємо. По такій схемі ми працюємо вже другий місяць. Ну, перед цим ми ж теж вбирали, потім закінчилось і зараз так само. Люди беруть, не жалуються, а наоборот тільки беруть і беруть. Тому хай ми там відправимо 100-200 чоловік чи більше, ну наскільки хватить їх всіх. І якийсь процент останеться постійних. Хай не всі, ну всі ж не будуть брати по почті. А хто розпробує, понравиться, потім візьме там в супермаркеті чи ще десь. І потім опять буде дзвонити, заказувати. Попробує те.
Ну, і так воно, що я так кажу, бо так воно відбувається постійно. У нас навіть тут хто взяв, потім ми там не вбирали, а вони купляли, ну, треба ж брати десь, купляли в других магазинах, і потім опять у нас заказують, кажу, і кажуть, що не сравнить небо і земля. Я то хвалити не буду, бо, знаєте, скажете, кожна жаба своє болото хвалить, з вами я согласен, но кажу, як є. Так що зараз працюємо на клієнта, а прийде время, клієнтів буде, хоч відбавляй. Ну так, да, дощ іде з самого утра. Ну я дивлюсь по прогнозу, вроді би з обіда там вже почне утихати. Був сніг, льод, все замерз, а зараз все отак. Це я вивів, Саша старше на 20 днів, ще йдуть старші. Та їх там виходить половина почти. Да, половина. 9 або 10 штук. Жопастенька яка. У пік хорошо. Ну і старався так, щоб сильно таких, як типу вон біля хвоста, не було обдертишей. Ну і так же ж приходить по-любому навик, привичка, уміння, тому що я не спеціаліст, я почав пробувати сам і, ну, і так і продовжую сам. Ну, видно, я навіть по внешньому виду бачу, що сало впечене, запах від нього такий шикарний. Ну, дай Бог, хай на здоров'я. Так, друзі, по моїм поросятам, по 30 штук, ну там 8 штук я в той здоровий сарай перевів, а 22 штуки тут. Так як були всі живі, здорові, це виходить, оцим 29 числа було 2 місяці, ну 29, 30, 2 місяці, то їм виходить 2 місяці і 12 днів. Оцим, а ці на 10 днів менше, тобто 2 місяці і 2 дня, оці, ну а це ці самі, що 2 місяці і 12 днів. А ті 8 штук, то все, то з меншого виводка, з оцього барашкину, вони там, а ці 22, їх би, звісно, вже переводити туди, на щеліві, але щеліві ще зайняті. В сараї два дня вже не топлю, скільки? 20 грам. Ну, мух він ще літає, дивіться, скільки мух. Декабрь місяць, мухи літають, 20 градусів в сараї. І, ну, тут тепло, витяжки тут нема. От бачите, витяжки нема, стіни, а тут аж поки були поросята, було нормально. Зараз поросят нема, стіни мокріють. Ну а тут поросята є, то не так мокріють. Ну а взагалі витяжку треба тут придумати. Коротше, по поросятам, по носам. Особо проблем ніяких не було. Було, як я казав раніше, поштучно. Тобто там, допустимо, один-два, один тут, а два там поносять і так само тут. Ну а так, воно не постійно, а якось... Там нормально, там хтось запоносив, там нормально, там, ну а так. І так потихоньку пройшли ці всі складні періоди при отйомі. І що, і набирають вес вони, ростуть нормально. Єдине, що якісь два порося в мене кашляють. Один в оцій клітці треба намітити та проколоти його чимось, кашляє. І один, по-моєму, в цієї клітці кашляє. А так все, вроді би. Питань немає. Ну і самі поросята ростуть. Дай Бог, все хорошо. Нормально. Корм постійно в них є. Уже, ну, все, вже вони пройшли темний період, поки в них був, реагував організм на корма, на ці переходи з предстарта на старт, то, звісно, переживав. Думав, щоб не день нічого, щоб. Бо, думаю, поросятка хороші, і, ну, щоб не загубити ніякого порося, знаєте, як воно. А так уже дивися, так, да,
Так що у нас следующая партія, де були тюлені, будуть усі оці білі. Подивимося, як вони рости будуть. Ну, я думаю, якби думаю, считаю, і як я знаю, вони повинні рости намного лучше тюлені. Тюлені непогано ростуть, ну а ці ще лучше. Ну вони ось двохмісячне порося, 2 місяці 12 днів. Даже не знаю, який вес. На глаз вес хороший. Ну, так на глаз, як, ну, як я розумію, більше. Ось, бачите, кашля одне і одне на тій стороні. На глаз більше 40 кілограм. Ну, а там я можу ошибатися плюс-мінус. Хоча глаз в мене, ну, ось вони стоять всі рівненько. Ну, так, десь більше 40 кілограм. 2 місяці, 12 днів. Ну, це, в принципі, нормально. Це не там супер-пупер, а нормально. Ну, а ці трошки менше. Ці, грубо говоря, 2 місяці. Ну, теж на 2 місяці отличні поросята. Тут а в одного, як у Андраса, вуха. Він же в барашка, а барашки вуха вперед. Ну, оце ось трошки. Ну, це таке, отой, походу. Копія в барашку, вуха, як у Андраса. В той сарай, друзі, вже не піду, я там управився у верхньому сараї. Потім покажу, слідуючий ролик, уже в тому сараї покажу цих 8 штук, покажу ландрасів, хто живий остався, київлянкиних, нюркиних, бо там теж були свої нюанси, проблеми, і вони там ще є з одним теж проблеми, із ландрасом. Коротше, отак. Ну, так як я й казав, що після тьома, от вони їли предстарт, я їх забрав у свиноматки, вони продовжали їсти предстарт, і потім плавненько, потихоньку, о, ось обнаружився, хто тут кашля, один. О, оцей. Оцей малий. Треба буде понамічати. Ну, куди ти заліз? Пече. Ох ти ж уже. І плавненько перейшов на старт. Були нюансики, ну так, щоб там сказати сильно етот, ну нормально, не проблемні такі поросята, ці такі. Імунітет крепкий. Бували в мене, що похуже. Таке малейше, якийсь перепадик в кормі, в воді, там іще в чому, все. Поноси, ще щось. А це, слава Богу, нічогенькі такі. Ну і там у мене на щелях осталось, я так сьогодні дивився, сантиметрів 10, мабуть, може чуть більше, доверху вже яма набирається. Ну воно ще 10 сантиметрів, це теж немало, але все одно треба буде скоро качати. Оце ж тюлені убрати максимум, а тих перегорнути, то, коротше, будемо потім вже хімічити, що там і як. Ну а так, от такий у нас трьохпородний гібрид на откорм. Клітки всі були чисті, ідеальні, і вже бачите, як воно все. Як я казав, за всім треба дивитися. От потім отсюди перегоним і сюди, тут треба буде наводити порядок так само. Ну і я дивився по прогнозу, передають, вже будуть морози там, через пару днів починається, то будемо тут підтаплювати, ну і тим самим просушувати. Тому що тут, якщо довго не підтаплювати, не просушувати, воно взагалі все потече. Ну представте, ні одної витяжки нема. Так як протаплюєш кожен день, воно раз просохло, а так. Ну і двері я теж не відкриваю сильно, щоб сквозняків тут не було. Бо думаю, ще начнуть чи кашляти, чи ще щось. Коротше, отак. Так що, друзі, ото такі діла. Всім спасибо за внимание. І всім пока.